440 рік до нашої ери в Римі розпочався з голоду. Тіт Лівій у своїй праці «Історія Риму від заснування міста» писав, що причини голоду були невідомі, адже в минулі 2 роки зерна вистачало всім. Також Тіт Лівій додає, що якби в той рік розпочалась війна між Римом та будь-яким сусідським містом, то всі боги не змогли б допомогти Риму. Мешканці міста, щоб не вмирати в страшних голодних муках, скоювали самогубства. Багато римлян покривали свої голови тогою та кидалися в Тибр. Ймовірно, для тих римлян, що вкинулися в Тибр, їхні дії не були самогубством, а були жертвоприношенням. Згадайте Гая Юлія Цезара, якого вбивці-змовники закололи кинджалами. Згідно зі Светонієм, Цезар перед смертю покрив свою голову тогою. За римським релігійним обрядом жерці приносили жертви тому чи іншому богові з покритою головою. У 440 році до нашої ери звинувачення у голоді лунали зі всіх сторін. Патриції звинувачували плебеїв у неробстві, а народні трибуни, захисники плебеїв, звинувачували патриціїв у тому, що голод був штучно створений владою. Для боротьби з голодною проблемою римський сенат призначає Луція Мінуція Авгуріна відповідальним за постачання та роздачу зерна римському плебсу. Мінуцій відправляє посольства до сусідніх міст та народів, але ніхто не збирався ділитися з Римом так потрібним йому зерном. Лише з Етрурії було надіслано невелику кількість хліба, який швидко з'їли голодні римляни. В той самий час заможній римлянин на ім'я Спурій Мелій вирішив скористатись ситуацією в Римі та обернути її на свою користь, адже мав неабиякі амбіції. Він хотів стати навіть не консулом, а римським царем. Як затуманити очі плебсу та забезпечити собі підтримку? Звісно, безкоштовно роздавши зерно потребуючим. Спурій Мелій купує зерно для римлян в Етрурії на власні кошти. Ви можете запитати, а як сталося так, що Риму, як державі, Етрурія не продала потрібну кількість зерна, а якомусь найізаможному Спурію Мелію продали? Справа в тому, що Спурій мав не лише гроші, а й потрібні зв'язки. Він купував зерно не особисто, а через так званих хоспес. Ким були ці хоспес? В античному світі існувала особлива форма політичних відносин, закріплена договором про гостинність. У римському праві цей договір відомий під назвою «хоспітум». Цю форму політичних відносин римляни швидше за все перейняли від греків. Хоспітум – це був договір між державою та окремою особою, громадянином іншої держави. Держава, яка укладала договір, зобов'язувалась надавати дружній прийом, захист та допомогу в усіх справах хоспесу, тобто особі, з якою укладався цей договір. У свою чергу хоспес у себе на батьківщині мав надавати аналогічні послуги громадянам держави, яка уклала з ним договір. Саме через таких громадян Спурій Мелій і купував зерно. Це зерно він роздавав римським громадянам безкоштовно, завойовуючи їхню підтримку. Де би Спурій не з'являвся, його супроводжували вдячні плебеї, які обіцяли своєму благодійнику підтримку на майбутніх консульських виборах. І ось настав день виборів, але Спурій Мелій не подав свою кандидатуру на посаду консула. Нагадаємо, що римляни обирали 2 консулів щороку, і якщо один з консулів подавав закон, який суперечить свободі римського народу або державному устрою, інший консул володів правом вето на рішення свого колеги. Спурію Мелію не потрібен був колега, йому була потрібна одноосібна влада. У 439 році до нашої ери вже згаданий нами Луцій Мінуцій Авгурін залишився на посаді відповідального за постачання зерна, адже проблема із закупівлею та роздачею зерна ще повністю не була вирішена. Як магістрат, призначений римським сенатом, Мінуцій Авгурін вирішував питання продовольства та спілкувався з чиновниками інших міст та з хоспесами.
Спілкуючись із різного роду людьми, Мінуцій Авгурін знав, що Спурій Мелій готує заколот проти римського державного устрою і що в домі Спурія вже приготовлено арсенал для озброєння його прибічників. Мінуцій Авгурін мало не запізнився з доповіддю про заколот. Він вирішив перевірити усі чутки і лише коли зібрав доказову базу проти Спурія Мелія, звернувся до сенаторів. Сенатори вирішують, що влади консулів буде недостатньо для придушення заколоту, і консули призначають диктатора. Нагадаємо, що диктаторів консули призначали лише у крайніх випадках, коли Риму загрожувала страшна небезпека. Диктатором було обрано Луція Квінкція Цинцината, поважного та старшого в літах римського політика, який вже одного разу був диктатором та вирішив військовим шляхом проблему з еквами – латинським племенем, яке у 458 році до нашої ери воювало з Римом. Цинцинат тоді розгромив еквів усього за 6 днів та склав себе диктаторські повноваження, які надавались на півроку. Наступного дня, після обрання диктатором, Цинцинат у супроводі охорони з'явився на римському форумі. Римський народ до кінця не розумів, чому консули призначили диктатора, адже ніякої зовнішньої військової небезпеки не було, а про заколот Спурія знали лише обрані особи. Цинцинат відправляє Гая Сервілія Ахалу, начальника римської кінноти та другу особу після диктатора, в дім Спурія Мелія. Прибувши в дім зрадника, Сервілій Ахала повідомляє Спурію, що його хоче бачити диктатор. Злякавшись, Спурій запитав: «Для чого я диктатору?» Ахала заявив, що йому потрібно надати відповіді, які спростують звинувачення Луція Мінуція Авгуріна, який той висунув проти Спурія Мелія. Вийшовши з дому, Спурій Мелій та Сервілій Ахала у супроводі охорони рушили на римський форум, де їх очікував диктатор Цинцинат. За допомогою своїх прибічників Спурій Мелій раптово почав втікати і, за словами Тіта Лівія, зі сльозами на очах благав римських плебеїв повірити йому, кажучи, що патриції мають намір вбити його за надані ним благодіяння. Спурій благав, щоб плебеї допомогли йому в цю вирішальну годину і не допустили, щоб його вбивали просто у них на очах. Сервілій Ахала наздоганяє втікача і вбиває Спурія мечем. Після вбивства Сервілій, весь заляпаний кров'ю Спурія, повертається на форум, де доповідає диктатору Цинцинату про те, що Спурія Мелія було вбито при спробі втечі. Вислухавши Сервілія, диктатор промовив наступне: «Честь і хвала тобі, Гай Сервілій, за порятунок держави». Після смерті зрадника Цинцинат наказує конфіскувати все майно Спурія Мелія та розпродати усе, що йому належало. Його будинок наказано зруйнувати так, щоб не залишилось і сліду. На місці, де знаходився будинок Спурія, залишився пустир, якому римляни дали назву Еквімелій. Вилучене зерно було продане римському народові по дешевій ціні, а саме по асу замодій. Ас – це дрібна римська монета, а модій – це римська міра об'єму сипучих тіл, що дорівнювала більше 8,5 літрів. Луцію Мінуцію Авгуріну за те, що він запобіг заколоту, сенат та народ Риму присвятив позолочену статую. Цю статую згадують у своїх творах такі автори, як Пліній Старший та Діонісій Галікарнаський. І хоча сама статуя не зберіглась до наших днів, ми усе ж таки можемо, хоч і приблизно, але побачити, як вона виглядала. І усе завдяки нумізматиці. Через багато років після переказаних подій двох братів Гая Мінуція Авгуріна та Тіта Мінуція Авгуріна було призначено монетними триумвірами у 135 та у 134 роках до нашої ери відповідно. З минулих наших історично-нумізматичних випусків вам має бути відомо, що після 139 року до нашої ери монетні триумвіри карбували на реверсах динаріїв події з життя своїх славетних предків. Гай та Тіт були першими, хто скористався цією нагодою. Аверси та реверси їхніх динаріїв майже однакові.
На аверсі динаріїв Гая Мінуція зображено богиню-покровительку Риму, богиню Рому, у шоломі з легендою аверсу Рома та знаком номіналу у вигляді латинської літери X або римської цифри 10. На аверсі динарія Тіта Мінуція все так само, лише знак номіналу виглядає як перекреслена літера X. На реверсах зображено колону Мінуція, на якій стоїть статуя їхнього предка Луція Мінуція Авгуріна. У бабіч колони зернові стебла. Фігура ліворуч колони тримає хліб та ногу на Модіусі. Фігура праворуч колони тримає зігнутий жезл Авгура, який римляни називали Літуус. Якщо про статую на колоні та кому вона належить ми вже знаємо, то двоє осіб, які стоять у бабіч колони, можуть викликати запитання. Але і на ті запитання у нас є відповідь. Фігура, що стоїть ліворуч від колони та тримає в руках хлібину та ногу на Модіусі – це Публій Мінуцій Авгурін, ще один славетний предок монетних триумвірів. Під час його консульства у 492 році до нашої ери, так само як і в 440 році до нашої ери, Рим охопив голод. І якщо в 440 році про причини голоду було невідомо, то голод 492 року до нашої ери був викликаний тим, що плебеї не засіювали свої поля. Сталося це тому, що плебеї покинули Рим на знак протесту проти свавілля патрицій. Цей вихід плебеїв з Риму відомий в історії як перша сецесія плебеїв. Консул Публій Мінуцій Авгурін та його колега Тіт Геганій вжили усіх заходів, щоб купити та доставити до Риму зерно. Зробити це було нелегко. Посланців відряджали на кораблях за зерном до Етрурії та навіть до грецької колонії Куми. Багато римських сусідів вороже ставились до римлян через минулі військові конфлікти та не надавали зерно. Навіть було проголошено наступне – хто продасть римлянам зерно, того буде покарано мечем. Римляни були змушені відправляти посланців аж на острів Сицилія. Нагадаємо, що в ті часи Сицилія ще не була римською провінцією. Римляни придбали зерно в грецьких Кумах, але тиран Арістодем захопив римські кораблі та вимагав віддати йому майно останнього римського царя Тарквінія Суперба, якого римляни вигнали з міста. Незважаючи на труднощі, римляни змогли купувати зерно в Етрурії та перевозити його до Риму вниз по річці Тибр. Ще більшу кількість зерна було імпортовано наступного року з Сицилії. І ніби голод подолали, але у самому Римі виникли суперечки щодо продажу та роздачі зерна. Патрицій Гней Марцій Коріолан запропонував продавати плебеям зерно за низькими цінами лише в тому випадку, якщо плебеї відмовляться від магістратури народного трибунату. Народний трибун, латиною «tribuni plebis», був римським магістратом, який відстоював права плебеїв. До речі, обирали народних трибунів зі стану плебеїв. Магістратура народного трибунату зародилась зовсім нещодавно, а саме у 494 році до нашої ери, і Гней Марцій Коріолан вимагав скасувати цю магістратуру, тим самим залишивши плебеїв без захисту. Звісно, плебеї на це не погодились. Народний трибун Сицинії викликав Коріолана до суду та засудив його до вигнання. Після вигнання Коріолана за наказом консула та предка монетних триумвірів Публія Мінуція Авгуріна плебеям було продано зерно за найдешевшою ціною, а найбіднішим римським громадянам зерно роздавали безкоштовно. Особа, що знаходиться праворуч колони на реверсах динаріїв братів Авгурінів – це теж їхній предок, а саме Марк Мінуцій Фес. Рід Мінуціїв походив з плебейського стану. До 300 року до нашої ери поважну жрецьку посаду Авгура мали право займати лише патриції. У 300 році до нашої ери закон Огульнія наголошував, щоб Авгурами обирались не лише патриції, а й плебеї. Марк Мінуцій був одним з перших 5 плебеїв і першим з роду Мінуціїв, якого було обрано Авгуром згідно закону Огульнія. В 2 столітті до нашої ери одна з гілок роду Мінуціїв починає використовувати когномен Авгурін на честь першого Авгура їхнього роду. Монетні триумвіри Гай та Тіт Мінуції походили саме з гілки Авгурінів.
І мало не забув. Представлений динарій цікавий не лише тим, що він згадує предків монетних триумвірів, а й тим, що на ньому вперше зображено архітектурну споруду. Ось така історія, друзі, і як завжди, вподобайки, коментарі та поширення. Ну і звісно, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.